українці. Нагадую, що минулого разу ми сформулювали твердження про існування алгоритму розв'язання задачі квадратичного представлення. Так? А власне сам алгоритм не був викладений, а доведений твердження. І ми почнемо з того, що з цим алгоритмом ознайомилися. Нагадую формулювання твердження. Нехай у В лямбда натуральні числа такі, що М не більше, ніж у В, R 2 в степені U мінус 1, L плюс лямбда мінус 1, 2 в степені В. Тоді існує алгоритм. Треба так. Так я написав.
лучше. Я не вище, ніж уже. Я не вище. Що в тому прозорію, так, відправте, будь ласка. Не вище, ніж уже. Ну, чому не вище? Тому що якщо N більше, да? Давайте поміркуємо. Якщо N більше, можна зробити N ще більше. Так? Тобто не змінюючи кута, кута, дивіться, якщо N більше або довільно, не змінюючи, да, характеристики, тобто довжину списку, зокрема, можна N як завгодно підвищувати, і зрозуміло, що, да, що тут щось порушиться. Да? Тобто, або надійність буде не такою. Тобто, можна погоджуючи, так би мовити, цю гіпотезу, да, зі здравим сенсом, да, значить, доведення. Перш за все, вважатиме, що N точно є у V. Якщо це не так, доповнимо вектори довжини N наші нулями справа. Тобто, якщо от N, так, менше, ніж у V, просто доповнимо справа усі вектори нулями. І ці нулі не вплинуть на справедливість міркування, які будуть далі наводитися. Так? Тобто є наявність нулів праворуч від усіх векторів в їх запису. Так? Не вплине на справедливість міркування, які будуть далі. Ну, далі, прикинь, таке, значить, узгодження приймав. Будь-який вектор Z, що належить до жінки ВН, буде записано нулями. Z1, Z2, де усі оці блоки або підвектори Z1 будуть векторами довжини V. Так? Тобто розіб'ємо кожен вектор довжини N, де N дорівнює до буквою, так? На U підвекторів довжини V кожен. Векторів довжини V кожен, і ну і будемо використовувати самопозначення Z з індексом і зверху для частинки, для фрагменту вектора Z, що має номер I. Ну далі, алгоритм сам побудови цього представлення. Складається з мінус 1 кроку. І працює таким чином. Значить, ось наш список. І ось останній у списку. Блок, так? Тобто дорівнює вектору списку. Ну, нехай буде Zi, так? Означати утий підвектор і того вектору Zi в цьому списку. Так? Усі частинки, всі фрагменти кожного вектора мають довжину V. Да, і перше, що ми зробимо, да, ми відсортуємо вектори у списку, да, зазначенням останнього блоку. Да. Тобто давайте так, для кожного це довжини V позначимо. N з індексом C, сукупність усіх векторів нашого списку. Ну, воно так писати. Усі це з N таких, що останній блок з номером U вектора Z дорівнює саме C. Тобто позначаємо символом C, позначаємо символом NC, да?
ті вектори зі списку, останні фрагменти, які перемінюють саме це. Відсортуємо за значеннями це, а ці вектори зі списку. Так, відсортуємо. Відсортуємо вектори у списку. За ту не складаємо. Зростання можна написати. Значить це. Ну, тобто, розташуємо цю вектору ось таким чином, да? щоб спочатку у списку знаходилися такі, що закінчуються нулем. Нулем. Да, буде множина. Далі такі вектори, що закінчуються під вектором 0,0,1. Ну, далі останній буде фрагмент. Ті, що закінчуються одиницями максимум. От дивіться, як це робиться. Таке сортування повинно виконуватися швидко, да? Для того, щоб алгоритм був дійсно швидким і мав ту часову складність, яка зазначена в формулюванні, да? Не можна використовувати будь-які алгоритми сортування, а треба використовувати цілочасене сортування, да, зі зверненням у пам'ять. Тобто, фактично, треба зберігати, да, вектори з адресами, які дорівнюють значенням, да, їх останніх фрагментів. Ну, наприклад, беремо перший вектор, да, і за адресою, яка дорівнює його закінченню, да, записуємо цей вектор або номер його. Да. Беремо інший, да, і записуємо у пам'ять за адресою, що дорівнює його закінченню, да, номер цього вектора. От таке сортування, ну, про алгоритми сортування ви чули, так? Ну, тобто цілочисельне сортування, яке вимагає, перебуває, о великих L, да, операцій, звернення в пам'ять. Тобто тут не сортування за допомогою порівняння робиться, да? Не інші якісь алгоритми сортування, а саме цілочисельне сортування, яке потребує, да? Значить, стільки звернення в пам'ять, якою є довжина списку. Ну, зрозуміло, що треба там самі вектори розташовувати іншим чином. Достатньо з номерами їх мати справу, да? І зберігати номери цих векторів у списку з адресами, які дорівнюють, да, останнім фрагментам у запису цих фрагментів. Ну, ось така попередня процедура, да, виконується спочатку. Далі відбувається наступна процедура. Для кожного блоку ЛЦ, ну, наприклад, розглянулося останнє, вибирає, ну, який є непорожнім, тобто щось є в цьому блоці. Вибираємо, на указ вибираємо певний вектор, так? І додаємо його до інших, а потім видаляємо його зі списку. Значить, для кожного це множини векторів довжини V. Вибираємо випадково рівномірно вектор Z з L з індексом C. Додаємо, мається на увазі, що будемо два, звичайно, так? Його до кожного вектора з LC, ну, окрім його самого, мається на увазі.
Та вилучаємо з цього списку. Та вилучаємо. Ну, тобто, кожен такий непорожній блок, да, зменшить потужність свою на одиницю в результаті цієї процедури. Да. Що ми отримуємо тут? Да, в останніх частинках векторів цього списку. Нульові вектори, да, в кожному блоці, оці закінчення, да, однаково. При додаванні вони перейдуть до нульового вектора. Тобто таке виключення невідомих, так мимо, це відбувається. Так? В межах кожного блоку відбувається процедура, да, виключення невідомих або процедура, яка дозволяє отримати нулі, так, в межах цього кожного блоку. Так, що буде? Значить, в житкових частинах векторів з нашого списку після кроку 2. Значить, в результаті значить, виконання тут кроків 1-2 отримуємо список. Давайте його позначимо L. Один, який задовольняє наступну умову. Задовольняє таким умовом. Перше, значить, Z з індексом U є нулем для кожного Z. Друге. Довжина списку L. Ну, давайте так будемо писати. Не зовсім це математично, так би мовити. Коректно, але ми домовимося позначати довжину списку, та не потужність множини, не кількість різних елементів, а довжину списку. От вона буде обмежена знизу. Ось таким числом. Чому довжина кінцевого списку у нас L, а блоків цих різних, да, не більше, ніж 2 в степені V. Оскільки, да, блоки формуються за значенням закінчень векторів, да, а довжина цих закінчень є V, да, не більш ніж 2 в степені V блоків є. Кожен блок скорочується на коротше. На одиничку, да? Тобто з L віднімається кількість блоків, да? І це буде довжина нового списку, а кількість блоків не вище, ніж 2 в степені V, отже кількість векторів нового списку є не менше, ніж L мінус 2 в степені V. Так, значить, під вектор. Для будь-якого Z з L1 від вектор Z1 Z у мінус 1 є сумою точно двох векторів вхідного списку. Тобто це впливає сформування цього списку L, да? L1. Кожен вектор у списку L1 формується в результаті додавання певного вектора, вибраного з блоку, да? До деякого іншого вектора з блоку. А сам, що був вибраний, він видаляється. Да? Він видаляється. Ну, тобто у новому списку, да, який ось тут фактично буде міститися, оскільки тут останні частини нулі будуть, да? От кожен такий вектор, що буде в новому списку, є сумою двох точно векторів східного списку. Да? Точніше, не він, на його початку. Да? Ну і нарешті, да? Значить, усі вектори L1 випадкові
Eu não aguento. Nessa leste. Mas pode correr na noite. Чому? У вхідному списку вони є так само такими, незалежними, випадковими і мобільними, да? Далі, значить, кожен вектор нового списку є сума двох якихось векторів. Да? Вхідного списку, причому той, що, значить, за допомогою якого вони формуються, да, то який додається з вхідного списку, та решт, він видаляється зі списку. Він зі списку видаляється. Рівна ймовірність не порушується. А незалежність має місце, да? Ну, подивіться самі, да, що так уважно. Да? Якщо ви візьмете певну кількість рівноймовірних незалежних векторів і ще один вектор, додасте цей один до решти, да, і цей один приберете, да, то отримується знову, да, послідовність рівноймовірних і незалежних особливостей. Що ми отримали? В результаті виконання цього першого кроку алгоритму, да, ми отримали список, да, який має довжину фактично ось таку. Да, тобто останній у координат векторів вхідного зробили нулями, да, списку. Так, він знову є випадковим рівноймовірним. Довжина векторів ось така. Да, довжина векторів списку, да, ось така, да, і кожен вектор нового списку є сумою двох векторів вхідного. Далі, що робимо? Індукцію застосовуємо. Тобто, до векторів зі списку рядин, да, саме таку ж процедуру застосовуємо. Да. Беремо передостанні координати, ось ці. Да. Висвятовуємо, да, векторів у списку рядин з зазначенням цих координат. Значить, з кожного блоку, який отримується в результаті сортування такого, беремо випадково вектор, додаємо до векторів інших цього блоку. І що? І робимо нульовість тут. Да? І робимо нульовість тут. І так далі, і так далі. Ну і, значить, врешті-решт можна сформувати і за допомогою індукції акуратно довести, так, що, значить, на їтому кроці алгоритм, який описується, так, який формулюється, значить, формується список певний. Значимо його N з індексом I, який складається з векторів що задовольняють таким умовам. Перше. Значить, останні фрагменти векторів в цьому списку, да, є нульовими. Тобто, починаючи ZU-1, ZU-2, останні і повинні бути нульовими. ZU-1, да, якщо не помиляюся. У мінус І плюс 1. Я наприклад вимив, да? Щоб їх І було. Да? Ну, тоді так. Да. Да. Прошу, тут ZU-1, да, ZU-1.
мінус, мінус і плюс один. Ну, то, да, от, останній і, останній і. Фрагментів кожного вектора є нуля. Так? Довжина списку LI є не менше, ніж L мінус I на 2 в степені V. Це зрозуміло, чому так буде, тому що на кожному кроці мінус 2 в степені V, да, треба брати від довжини хідного. Да, що потреб... Довжина векторів, що отримується на кожному кроці, довжина списку, який отримується на кожному кроці, так, буде не менше, ніж довжина списку попереднього мінус 2 в степені V. Так? Значить, далі, кожен вектор Z з NI є сумою точно 2 в степені I векторів зі списку L. Так, і от ці от, значить, початки, тобто вектори Z1, і так далі, значить, початки, тобто Z у мінус I, да, у ці вектори. Т, Z пробігає список LI, є незалежними випадковими рівнями. Рівними векторами зазначеної довжини, зазначені у мінус. Ну, не можна казати, що вектори у списку, да, є рівноймовірними, коли вони нулями закінчуються. Да? Це не буде коректно. Тобто, якщо ці нули не брати до уваги, то тоді буде все випадково рівноймовірно. Да? Оце це твердження, що оці є. Да? Вектори, що утворюють список іск, складається з таких векторів та певної кількості нулів. Якщо нулі не розглядати, перебрати, так, то те, що залишиться, це нульове. На кожному кроці, тобто список, який складається з перших у мінус і, так, у мінус і фрагментів векторів зі списку і. От ці, так, вектори будуть випадковими, незалежно від нульове. От такі чотири власти. Ну, акуратне доведення, так, за допомогою індукції робиться. Так. І, значить, випливає означення алгоритму на формування кожного списку з попереднього. Алгоритм такий відсортували, да, а потім вибрали в кожному блоці вектор наугад, додали до решти векторів цього блоку, да, і вилучили цей список. Ну, що з хідного списку, який задовольняє зазначеним умовам, да, і отримується новий L+1, да, то не важко переконатися за допомогою безпосередньо перевірити, да, що і волозі властивостями цього чотирма, да, LI плюс один теж він також волозі. Да. Ну все фактично. Да. От далі, дивіться, коли закінчувати будемо, да, і яким саме чином. Давайте підставимо зараз це формулювання і дорівнюємо мінус один. Тобто що буде на і мінус першому? На рівно з першого кроці. При І, що дорівнює у мінус 1, да, отримуємо список L у мінус 1 векторів довжини. Да, отут дивиться, я забув зазначити, який складається з векторів довжини n мінус i домножити на u.
про дружину я не сказав, так? Про дружину не сказав. Тобто ми позбуваємося на кожному кроці фрагментів нульових, які мають довжину у кожен. І так і раз робиться. Тобто довжина буде. Ну ось, значить, довжини n мінус і мінус 1 у, а це дає мені v. Так, довжини m, значить, ну початки яких, векторів мається на увазі, є незалежними випадковими рівноймовірними. Довжини V за фрагменти початку векторів у тримуваному на цьому крозі списку, вони за пунктом 4, за нашого твердження, випадкові незалежні рівні вирівні. І значить, довжина списку. Є не менше, ніж. Ну, от цю формулу використовуємо при і дорівнює у мінус 1. Не менше, ніж e мінус у мінус 1 на 2 в степені v. І користуємося формулою для L, яка у формулюванні твердження зазначена. U плюс лямбда мінус 1 на 2 в степені v. Мінус у мінус 1, 2 в степені v, і це є лямбда на 2 в степені v. Ну і кожен вектор, не буду це на кошти писати, а ви запишіть, пункт 3. Кожен вектор у списку, включаючи і нульову частинку його. У цьому у мінус 1 буде сумою якого числа векторів вхідного списку 2 в степені у мінус 1. Ну, тобто, якщо взяти кожен вектор останнього списку, він має таку структуру. Його початок, тобто під вектор довжини v, випадково рівноймовірний і не залежить від решти векторів. Наприкінці нулі стоять. Сам він є сумою точно 2 в степені у мінус 1, а 2 в степені у мінус 1, нагадую, це є r. Це є r параметр. Оцей кожен вектор є. Значить, сума 2 в степені r векторів з l відному списку. А далі дивіться, яке міркування цікаве використовується. У нас фактично на останньому кроці сформований список випадкової рівноймовірної довжини v векторів, довжини v, а кількість векторів у списку ось така, лямбда домножити на 2 в степені v. З якою ймовірністю зустрінеться в цьому списку, наприклад,
наприклад, нульовими. Ймовірність того, що вектор, який складається з усіх нулів, зустрінеться в такому списку. Ну, ймовірність того, що він не зустрінеться, да, нульовий, можна підрахувати. Да? Тобто, перший вектор списку не нульовий, це два в степені v мінус 1. Да? На нульових то вже не v. Ось ймовірність того, що перший є на нульовим. Вони незалежні, підкреслюю, вони незалежні в сукупності. Значить, ймовірності можна перемножувати. Да? Ну і так далі. Да? І перемножити треба по стільки разів. Да? Ну далі, ми знаємо, що цей L у мінус 1 є не менше, ніж. Да? Лямбда там множиться на 2 в степені v. Ну, тобто ймовірність того, що значить, нульовий вектор зустрінеться серед початків векторів у списку L у мінус 1 є не менше ніж 1 мінус 2 в степені V мінус 1 на 2 в степені V, да, тут 2 в степені V на лямбду. Згодні, що так. Ймовірність того, що не зустрінеться, да, і ось така, і це є не більше, ніж оце число, да, оскільки довжина списку, да, і не менше, ніж таке число. Ну, ймовірність того, що зустрінеться нульовий вектор. Да, ну, а далі застосовуємо відому нерівність. Ось таку, так. Да. Потім решта. І так
Значить, причому перелопачування це відбувається таким чином, що на кожному кроці отримується вектор на іншому кроці, який буде сумою 2 степені вхідних. Точно 2 степені вхідних. На певному, перед останньому кроці ми отримуємо вектор, який буде сумою 2 степені у мінус 1 вхідних, а там є 0 з високою ймовірністю. І ми знаходимо його з такою ж самою ймовірністю. І отримуємо те, що шукали. Тому представлення нульового вектора.